саме та ракета. Щаслива, лагідна, казкова. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото. Створено для тебе. Напевно, я б їм сказала дякую за те, що вони поруч. За кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік. З Новим роком. Омича найдовших розлук і тугарі. Відкрий своє серце для тих, кому потрібен зараз найбільше. За тебе та любов'ю, можливо, все. Готуючи кулінарний шедевр, краще пильності не втрачати. Рятівник, помічник при ранах та опіках у вашій аптечці. Це крок до суперфіналу. З продуктів, що були у страві з кастингу. Стрьомно, капець. Приготувати абсолютно новий. Вино 19. Маленькі пружні шампіньйони. Ніжна кукурудза, спритний зелений горошок, міцний хрумкий огірочок та соковитий ананас. Шампіньйон. Безмежна турбота та різноманіття смаків. Волошкове поле, традиції та любов. У новому році будь підтримкою тим, кого любиш. З любов'ю можливо все. Бонжорно, Настя! Провокативна Енки. Ти просто вірвалась в мої пекельні борошна. Так захоче від Клопотенка рецепт. Борошна. Пекельні питання. У суботу о 10-й. Коли мама змушує з 4 місяців жити в будинку на колесах. Тут можна помити ось ці пельонки. Мов ніяк немає. Слухай, в дурдомі. Супермема. Сьогодні. Щедрі знижки до 50% на всі чоловічі та жіночі засоби для догляду за тілом в Єва. З понеділка по четвер з тебе час сенсаційних супермам та час історії про лікарів, які рятують життя. Дивися з тебе місце твоєї сили. Отже, о котрій годині приїхала незнайомка? Десь о 22:30.